Доброго ранку всім, з вами знову ранок на тисі, і як ви бачите, до нас уже приєднався наш чудовий гість. Доброго ранку, дорогі глядачі, в ефірі нашої програми ми неодноразово знайомили вас і продовжуємо це робити з талановитими фотографами різного віку, різного бачення фотографії як мистецтва, але всіх дуже талановитих і відкритих наш сьогоднішній гість не є виключенням. Вітайте в нашій студії Володимир Ньорба, це голова спілки фотохудожників Закарпаття. Доброго ранку. Отже, темою нашої розмови стане презентація фоторобіт, але, звичайно ж, хочеться торкнутися і вашого творчого шляху. Хочеться поставити перше питання. Коли ви вперше взялись за фотоапарат і зрозуміли, що хочете зробити світлини? Не просто фото, а фотохудожні знімки. Вперше я коли взявся за фотоапарат, коли захотів, то в 5 років то я захотів, добре розібрав фотоапарат. Ну, це далі історія. Уже 12 років то ми вже робили для дітей у школі, для своїх однолітків, ровесників, робили фотографії, робили альбоми. 12-13 років тут захоплення таке було, кілька років. Пізніше, вже після інституту, вже коли завершилася моя така, коли я відпрацював 3 роки як молодий спеціаліст після закінчення вузу, то ясно, що знову фотографія взяла верх, і я знову почав, цікавили мене ракурси, цікавили мене навколишнє середовище, і хотілося передати на плівку і відобразити вже у фотографії. Таким чином мене захопила фотографія, і багато часу я приділяв, дуже багато часу, як і зараз. Раніше більше фотографував, зараз більше займаюся організацією якраз фотовиставок, фотопленерів, міжнародних салонів художньої фотографії. Якраз, якщо переходячи до теми сьогоднішнього нашого ефіру, дуже приємно, що ви мене запросили на таку популярну передачу, вашу красиву, і люди всі добре відгукуються. То у 2011 році на одному із пленерів, яким я організував спілка фотохудожників Закарпаття, ми відвідали боржавські полонини, і ти попадаєш у світ. Що таке мистецтво? Мистецтво фотографії полягає в тому, що ти повністю занурюєшся у світ, і час втрачає, не панує над тобою, і от якраз і це є мистецтвом. Тобто ми на протязі там, я не знаю, скільки годин, то я експонував, фотографував, бачив цю красу і хотів її зафіксувати. Наскільки це мені вдалося, то потім я, коли повернувся з пленеру, подивився, побачив то багатство робіт, і я просто не міг осягнути, що я то бачив, я був присутнім у цій красі, але як її показати, як відтворити, яким чином дати людям можливість побути у цьому середовищі, в якому побував я. Тобто ця ідентифікація, час цієї ідентифікації, він дуже важливий, і скажу, що це непростий час, адже пройшло 6 років. Я 6 років займався тим, що постійно переглядав ці роботи і думав, яким чином, як зробити цю експозицію, яка би дійсно могла відтворити цю красу. І, тобто, розумієте, говорять про те, що скільки потрібно фотографу зробити знімок, це все просто. Це дуже непросто, дуже складна робота, але якщо це є мистецтво, то воно захоплює тебе, і воно потім захоплює людей, які зможуть перенестися у цю красу, це оточення, яке відобразили на знімках. На цій фотовиставці ця експозиція, яка є у художньому салоні ArtPro, там є всього-навсього 7 фотографій відображено, але моє завдання було показати оці лінії потужної боржави, лінії цієї неосягненної краси, дати нормальну композицію, тобто відкомпонувати кожен із знімків і підсилити його кольором, тобто кольором дати такий колір, щоб цей колір, ці потужні лінії, щоб він їх підсилював, і щоб людина могла повністю поглинутися от саме занурення туди. Так. І от з вашої розповіді таке назріває запитання, чим відрізняється фотохудожник від просто фотографа? Фотограф – це ремісник, а
Фотохудожник – це митець. Ну, от, наприклад, першими фотографами були художники. Тобто, коли винайшли фотографію у 19 столітті, там, 1839-му і далі, то кожен із художників, які, ну, тому що це треба володіти технічними засобами і бути трошки техніком, то художники, які хотіли розвинути свій вид мистецтва, художнє мистецтво, то вони там займалися фотографією, і фотографія вона постійно їм допомагала у втіленні своїх оцих намірів, тому що це все-таки технічні засоби, які вони допомагають художнику передати і експозицію, композиційно добре представити кадр, можна кольором погратися, тобто підсилити там один із кольорів, дати сильніше, тобто представити глядачу або хоча б самому собі дати можливість бути творцем. Тобто, розумієте, мистецтво – це діалог із світом, тому що перше, коли ти експонуєш оцей кадр, ну, от, допустимо, повертаючись так до своєї цієї експозиції, коли вперше ти попадаєш і ти бачиш цей кадр, це вже мистецтво, бо ти втрачаєш час. Тобто час не панує над тобою, ти є вільною людиною, ти є творцем на даний момент. Але проходить час, коли цю експозицію вже ти представляєш іншим людям, так, глядачу, і тоді це інший вид мистецтва, але це мистецтво, тому що це є діалог людей із навколишнім. Тобто ти показуєш цей діалог, і людина, кожна, наприклад, із людей, які побачать, у кожного виникають свої емоції. Там, наприклад, ну, художники прийшли, а що ви тут бачите в цій роботі, що ви бачите в цій роботі? Я говорю, я бачу то своє, я представив вам експозицію, ви, будь ласка, додумуйте, формуйте і представляйте. І там, до речі, на кілька із робіт вже навіть і дали назви робіт мені. Тобто, там... А ви не називаєте? Я, наприклад, я зразу, от, мені підказку таку зробили, Емма Романівна Левацька із своїми колегами там назвали, я говорю, добре, кажу, вже в мене є назва. Каже, яка? Кажу, поцілунок Боржави. Я кажу, поцілунок Боржави буде не тільки цієї одної роботи, а цілої експозиції, тому що ця експозиція, вона насправді, я відчуваю себе поцілований цією Боржавою, тому що мені вдалося таку прекрасну експозицію відтворити. Тобто сам процес – це чиста творчість і ще й діалог. Глядачі надихають, тобто, зрештою. Так, це процес. Я вам скажу, це далі, якщо ми будемо продовжувати, то, допустимо, не тому, що я хочу там представити або похвалитися, да? А просто коли вже виклали цю експозицію в інтернеті, люди побачили, мої колеги там за кордону, так кажуть, слухай, давай привези нам цю експозицію. Я говорю, так нема питань там. І будете вести? Подорож відбудеться, так? Так, подорож відбудеться. Ну, ми обмінюємося, наприклад, експозиціями, у нас є колеги із країн Карпатського регіону, з усіх, з Польщі, Румунія, Словаччина, Угорщина, тобто ми контактуємо і обмінюємося експозиціями. Ну і на даний момент у мене є пропозиції до кожної з цих країн повести свою роботу, цю експозицію. Чудово. Пане Володимире, у мене таке питання, одвічне, напевно, питання. Чи можна відрізнити, чи є взагалі різниця між фотографом-самоучкою і людиною, яка закінчила школу спеціальну, так, фотографії, має певну кваліфікацію, як ви вважаєте? Різниця є. Ну, якщо є талант, то талант проб'ється все рівно, так? Але справа в тому, що довший час буде, так, проходження до цього. І ти все рівно повернешся до академічної фотографії, тобто там є якісь, хоча є народжене відчуття композиції, так, народжене відчуття кольору. Тобто це воно присутнє, є талант. Але бажано і дуже було б добре, якщо б людина або дитина, у якої є талант, і вона дуже хоче фотографувати, обов'язково відвідала елементарні курси або елементарні якісь зустрічі з фотографом і час від часу, щоб він підказував нормальні речі. Ну, ясне діло, що треба з професіоналом спілкуватися, тому що якщо підеш не тим шляхом, то потім ще довше буде. Отже, кожен обирає сам.
цю стежину, ну, як діти до? Ну, це кожен обов'язково сам, але роль батьків у тому, щоб батьки направляли своїх дітей. Якщо є, наприклад, у вас у дітей, які мають талант і хочуть займатися фотографією, є, ну, батьки, ну, є родичі, є сусіди, які, наприклад, ну, кожна дитина вибирає свій шлях по-своєму. У мене, наприклад, тато мій, наставником моїм був, він був фотографом, учителем був, але вчителі, інтелігенція мала можливість, ну, не то, що до доступу до фотографій, але він якраз дуже багато робив фотографій по школах, те, що я від нього це перейняв, і мені було простіше і легше. Пане Володимир, а от від якості і від вартості обладнання залежить художня складова самої фотографії? Чи можна зробити шедевр на недорогі, не знаю, якісь мильниці, як говорять? Шедевр можна зробити, просто його не реалізуєте, от у чому справа. Тобто можна, це може бути шедевр, але якість тої фотографії, вона не буде такою, що у вас, наприклад, купить якесь видавництво чи журнал, чи ви постер не зробите. Просто по якості? Так, по якості. Але є шедевральні роботи, які, наприклад, там є присутня композиція, дуже добра. Там є, наприклад, якраз дуже добре підібраний сюжет, вловлена та мить, і це є шедевр. Просто, ну, питання в тому, щоб ти його не продаш. Ага. Але насправді це вже це дає зрозуміти оточенню, людям, батькам, що це є талант у тої дитини, і, будь ласка, потурбуйтеся про те, щоб надалі уможливити купити краще обладнання для того, щоб вона могла зробити. Тобто все-таки залежить від обладнання, все-таки важливо залежить знімати на хорошу апаратуру. Обов'язково. Тобто це оптика, ну це ж світло, розумієте? Тобто фотографія неможлива без доброго світла. Техніки. Так, без доброго світла. Значить, є освітлення, якщо погана лінза, не до світла мало попадає, так що це вже не буде. Ви вже не побачите те, що ви не покажете іншим, і самим ви не той знімок не покажете те, що ви його бачите. Але все одно неможливо передати от ефект присутності настільки, наскільки, ну, є все одно там, може, 99% може бути того, щоб передати всю ту красу. Ну, я по собі знаю просто, так, що коли я знаходжуся десь в горах, мені, я настільки в захваті, а фотографую, я дивлюся, о, та тут взагалі не так. Як ви знаєте? Я секрет, у чому секрет? Я поділюся. Це важливо. Чекайте, я запишу. Секрет полягає в тому, можливо відтворити, можливо. Однозначно можливо. Секрет полягає в тому, що коли ви готові, оцей знімок показати, от коли ви над ним допрацьовуєте на комп'ютері, ви обробляєте, дивитеся, так воно було, не так, ні, не так. І от оцей момент, коли ти його віднайдеш, оце є той момент. І плюс, і до тих пір не можна цей знімок нікому показувати, тобто аудиторії на експозиції, воно не має права існувати, поки ти сам не переконаєшся, що ти так. Ти що це воно. Це воно. І ти тоді, і це воно тоді, воно присутньо, і воно захопить тебе настільки, що захопить і інше. Ага. Тобто якраз у цьому полягає мистецтво фотографії. Воно мусить, ця робота мусить вистоятися. Тобто даром говорять, що, наприклад, от художник відрізняється тим від фотографа, що там ти береш, зробив експозицію, кадр зробив. І... За секунду все, так. То неправда. Це технічний засіб і все, а художник бере, там маски наносить і так далі. Так оце то саме, оцей час обробки і передумовування цієї ситуації, в якій ти був, цього середовища, якраз він і є, він енергетично насищає настільки цей кадр, що ти потім через деякий час, коли цей час наступить, так, коли ти зрозумієш, що так, це воно, ти присутній, тобто ти відтворив, то ця енергетика цього кадра, цієї фотографії, яку ми спостерігаємо, вона охоплює, і ти, коли на неї дивишся, то ти дійсно відчуваєш, що ти є в оточенні, і ти є енергетичному оточенні, тобто ти відчуваєш цю енергію, ну, конкретно від фотографії іде енергія, так, якась. Так, у цьому, так, у конкретному випадку цієї Боржави, однозначно, розумієте? Дуже багатьох відомих митців, геніїв пізнають, навіть їх знають в цьому світі завдяки одному якомусь відомому твору. Чи це стосується літератури, чи це музика, чи можна це застосувати до фото мистецтва? Та, можна. Є. Це загально прийняті такі. Так, є, наприклад, фотограф одного кадра. Є, ну, кожен фотограф і навіть художник, він дуже не хотів би, щоб
про нього так говорили, тому що думає, що ти талановитіший, що там один кадр зробив, і тобі постійно говорять, от там його, наприклад. Ну, є в мене там одна фотографія, Карпатський круг, так? Значить, там на одній з експозицій, то я вас запрошую спеціально. Карпатський круг, ця робота в мене там на міжнародних салонах художньої фотографії отримувала там дві золоті, срібну там медаль, кілька дипломів. Ну і коли вже я наступну медаль отримав, то ого, вже починаю. Тобто, а інші, наприклад, не отримав медалі, там дипломи. Тобто я вже почав задумуватися, чому цю роботу більше відзначають. Тобто є така, я не знаю, може це і небезпека, а може це і добре є, тому що ти починаєш задумуватися, чому, що треба піднімати свої інші роботи і треба працювати далі у напрямі самовдосконалення і показувати інші роботи там, на розгляд людей, журі і так далі. А велика конкуренція в цій сфері? У цій сфері? Так. Є якісь спонукання до розвитку саме через конкуренцію? Ну, мене рухає більше любов до фотографії. Тобто я творчий. Ви абстрагуєтесь від цього старання? Так, мене більше творчий процес цікавить. Ну, а от, наприклад, оця експозиція, яка є в художньому салоні ArtPro, я, до речі, запрошую у Ужгородці гостей міста на виставку, то вона ще буде, один тиждень ще буде. Ага. То цікаво тим, що, бачите, зараз літо, відпускний час, більше людей, мало людей в Ужгороді, ну так у мене така можливість з'явилася. Тобто, ну я як керую художнім салоном, то художники в основному експозиції мають. Там дуже добра атмосфера у нас у художньому салоні, там представлено. От у передньому залі у нас, то рахуйте, ми можемо там до 15 робіт розмістити. І це така камерність, вона дуже, дуже цікава. Чим, і от, допустимо, дуже добра ця експозиція моя, вона дивиться, і інші, які були перед цим. Тим, що, як правило, художник або фотохудожник, він іде, робить чи на пленери, чи на етюди, і є якийсь такий зріз творчості якогось періоду своєї творчості. Так, чи ти йдеш чи весною, чи ти йдеш на одному пленері. І таке є перші емоції, і ці перші емоції якраз у цій камерності, вони присутні і вони дають можливість усім перенестися у якусь таку єдину атмосферу, не розбиваючи там, що то весінній пленер, осінній пленер там і так далі, там архітектура там. А це загальна тема. Це як загальна одна тема, і вона ти повністю занурюєшся. Тобто це спілкування глядача із творцем, вона ну настільки природня і настільки насичена, що художники, які, наприклад, мали виставку у художньому салоні ArtPro, і, зокрема, я, то це просто приходили там, наприклад, і Володимир Васильович Микита, там Сильвія Скакандій. Вони відмічають якраз оцю новаторську роль нашого салону, можливість якраз представити отаку експозицію. І приміщення грає велику роль, дуже, і антураж також дуже важливий. Приміщення грає велику роль, так як у вашій передачі оператори і ведучі. Все в комплексі. Все в комплексі. Тобто, коли ви видаєте готовий продукт, і в цьому продукті кожен виконує свою роль. От якраз і це є мистецтво. Я, до речі, коли переходив зараз через пішохідний міст і дивлюся там рибалка, так, рибалки. Ну от це вони митці, розумієте? Вони ловлять ту рибку, але вони поза часом. Вони створюють щось, а потім в кінці дня дивиться, о, вже вечір. Так, тобто вихід в астрал просто в такому форматі. Так. Користуючись тут присутністю голови спілки фотохудожників Закарпаття, хочемо запитати вас про останні новини, можливо, анонси деяких подій. Виставка ваша триватиме ще тиждень, так? Тиждень, так. Будь-який охочий зможе завітати і переглянути роботу. Так. Що ще очікується? Дякую за запитання. Хочу запросити і вас, і гостей. 22 серпня відбудеться о 14-й годині у атріумі Закарпатської обласної адміністрації відбудеться сота виставка спілки фотохудожників Закарпаття. Закарпаття, ювілейна. Так, ювілейна. Закарпаття – край древності і краси. Виставка підтримана управлінням культури Закарпатської ОДА.
Отже, запрошую вас на виставку. Дякую. Ми дякуємо вам за візит, за те, що поділилися секретами власної творчості, анонсували події. Ну і запрошуємо всіх глядачів. Я нагадую, впродовж тижня ви маєте можливість завітати в салон і переглянути роботу талановитої людини. Володимир Ньорба, голова спілки фотохудожників Закарпаття, побував у нас сьогодні. Ми не прощаємось з вами, але за кілька хвилин повертаємось в цю студію до вас. Дякую за розмову.